Був дикий стереотип, що українською можна римувати тільки хатину, калину, дівчину. І цей стереотип, я зараз розумію, наскільки він нам вбивався в мізки от таким, ну, технічно. У день він був викладачем, увечері – поетом, а у війну став героєм, який віддав життя за Україну. Оці всі розказування про те, що там навіщо переназивати вулиці, все має бути змито, абсолютно. Воно має бути просто випилено з пам'яті людей для того, щоб ми знов не вернулися до ГУЛАГу. Тепер на його честь перейменовані вулиці у Львові, Кременчуці, Хмельницькому та Бережанах. Що там разом з проєктом «Стріткод» розповідає, чиї прізвища носять наші вулиці. Справжнє прізвище Юрія Руфа – Дадак. Він народився на Тернопільщині, а зростав у Львові. Писати вірші почав у 14 років. З юності захопився готичним і панк-роком. Після школи вступив до Національного лісотехнічного університету. І, закінчивши навчання, лишився працювати у своєму виші. Викладав студентам обробку деревини, завідував лабораторією, став доцентом кафедри. А у 2011 році видав свою першу поетичну збірку. Саме тоді взяв собі псевдонім Руф. Ти розумієш мою мову? Це шепіт рун бринить морозним вітром у словах. Це сила духу вільного народу, що сонця знак несе на хоругвах. Вірші Юрія звучали як маніфест. У них Україна була саме українською, а не малоросійською. А нас навчали римувати смерть, тужити та мовчати про звитяги. Народний дух трагізмом сповнювали вщерть та змушували опускати слави стяги. Свої твори Руф називав віршованою пропагандою, що пробуджує націю від сну. За понад 10 років видав 10 збірок, утім вважав себе не поетом, а радше технарем. Коли у 2014-му Росія напала на Україну, Юрій присвячував вірші українським захисникам. Хотів і сам піти на війну, але дружина Ірина була вагітна, і це його стримало. У цей час захоплення історією УПА привело Руфа до створення бренду концептуального одягу «Гуер». Повсякденний тематичний одяг знайшов свого покупця серед українських патріотів. Коли росіяни напали повномасштабно, Юрій уже не зміг всидіти, склавши руки. Він вступив до лав 24-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. Одразу потрапив у Попасну на Луганщині. Разом з побратимами тримав місто до 1 квітня 22-го. Саме тоді поруч розірвався мінометний снаряд. Юрій загинув від уламків. Юрій Руф був з почестями похований на Личаківському цвинтарі у Львові. У нього залишилися дружина та дві доньки – Роксоляна і Катруся. А його вірші продовжують жити в піснях українських рок-гуртів. Зокрема, «Залізний хрест», «Друже музиїко», «Фліт». Останні написані Юрієм рядки лягли на музику гурту «Тінь сонця». Сонце встає, йде на зустріч наступному дню, а літаки паротяги чекають команди рушати. Юрія посмертно нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. А у Львові, Хмельницькому, Кременчуці та Бережанах на його честь перейменували вулиці. Завдяки проекту «Стріткод» українці можуть дізнатися про Юрія Руфа та інших героїв більше. Таблички «Стріткоду» з QR-кодом дозволяють в один клік дізнатися найцікавіше про видатних українців. Наразі таких табличок у Києві вже 81. Незабаром з'являться ще 50, а попереду – тисячі по всій Україні.